літ. Торжествує Воскресіння диво у вінку зворушливих пісень. Урочисто, сонячно, щасливо йде Великдень, йде великий день. Великдень світлий, сонця перемога. Перед Великоднем називається Пробудить душі і Кожен очистить день знов. тижня має своє Хай в кожнім серці воскресає віра в Оксана Бога. білий тиждень. І до землі Понеділок батьківської любить певно працювати. і до землі батьківської Щоб Великдень був веселий. Шурхіт, шум, рипить в оселі, чисто начисто підлогу. Шури-шури тре завзято наш вівторок довгоногий. Пишна пані середа і пре, й прасує, до Великодня шеппак хату облаштує. Чистий четвер, чистий, вдосвіта піднявся, ще до сходу сонця начисто скупався. П'ятниця пече паски господиня вміла, склянки зо 3 молока до циберка влила, трохи борошна, яєць додала й ванілі, щоби пригощати всіх вранці у неділю. У суботи, ой роботи, пише писанки субота, ясні крашенки фарбує, вимальовує, малює. Великдень, неділя, дзвонять дзвони звідусіль. Христос воскрес, тож славимо осі. Христос воскрес, воістину воскрес. Сміється сонечко в усій його красі. Христос воскрес, воістину воскрес. Пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога. І до землі батьківської любов. І до землі батьківської любов. Леся храплива. Пригоди писаночки. Була собі дівчинка Орися. В школі добре вчилася, дома як могла помагала матусі. Тому всі Орисю дуже любили. І вчителька в школі, і мама, і батенько. А коли прийшов Великдень та задзвонили дзвони, подарувала мати Орисі гарну писанку. Подякувала Орися мамі, завинула писаночку в шовтову хустинку та пішла з батьками у церкву. Після служби біля церкви Орисині подруги. Кожна з них дістала писанку від матусі, та ні одна не була така гарна, як Орисина. Стали дівчатка одною писанку об одну цокати, пробувати, чия сильніша. Вдарила Маруся своєю писанкою в Орисину. Марусина на шматочки розбилася, а Орисина ціла осталася. Вдарила Гануся об неї своєю, і Ганусина луснула. Спробувала Христя, та її писанка розпалася. А Орисина ціла, ще й рада, що всі інші писанки побила. Поклала Орися свою писанку в траву, а сама пішла з дівчатами грати. Як тільки писаночка почула,
що ніхто на неї не дивиться, покотилася по м'якій зеленій травиці. Покотилася через стежку та церковним подвір'ям та через ворота на дорогу аж ген далеко-далеко в ліс. А в лісі пташки так щебечуть, так співають. І квітки білі та сині та жовті свої голівки розкривають. А на вершках дерев вітер. Вітер-пустунчик грається з молодим зеленим листям. Котилася писанка все далі й далі в ліс. Аж напроти неї, дивись, скаче сіренький зайчик, побігайчик. «Ти хто така будеш, красна панянко?» – спитав зайка. «А ти хто такий? Сірий та ще вухатий?» Я зайчик-побігайчик. Лісом стрибаю, в город та капусту забігаю, від лиса та вовка втікаю. А я писанка, та ще й великодня. Мене Орисина матуся довго-довго блискучим воском писала, в різних красках купала, поки я вся квітками та барвними олениками розцяцькована стала. Дуже ти мені подобалася, писанко. Давай будемо разом лісом мандрувати. Ото, а хіба ж ти мені рівня? Я всі писанки Орисиних подруг побила. Куди тобі до мене? А ти ходи зі мною, лугом та бором та зеленою травою, став зайчик просити. А писанка розлютилася. Не хочу, не піду. Зажурився зайчик, розвісив свої довгі вушка та пішов. Пішов, куди ноги несли, куди очі бачили, а писанка покотилася далі. Котиться вона лісом, а й напроти її курчатко. Маленьке та жовтеньке, та немов пушинка м'якеньке. Ти хто така будеш, красна панянко? Ко-ко-ко. А ти хто таке? Мале та пухнасте та неповоротне. Ко-ко-ко. Я курчатко маленьке, загубилося від квочки, від своєї неньки. Лісом блукаю, друзів собі шукаю, будь ти мені подругою. А я писанка, та й ще великодня. Мене Орисина матуся довго-довго блискучим воском писала, в різних красках купала, поки я вся квітками та олениками розцяцькована стала. Поглянула на неї курчатко та й каже: Ко, дуже мені, писаночко, до серця припала. Ти мені, мабуть, і ріднею приходишся, ко. Давай будемо разом мандрувати, дороги шукати. Отож, а хіба ти мені рівня? Я всі писаночки Орисиних подруг побила. Куди тобі до мене? Стало курчатко просити та благати. А таки ходи зі мною лугом та бором та зеленою травою. Та писаночка розлютилася. Не хочу і не
піду. Зажурилося курчатка жовтеньке, аж слізки з очей крильцятами втирати стало. Та пішло, куди ноги несли, куди очі бачили, а писанка покотилася далі. Аж закотилася на лісову галявину, а на галявині паслося ягнятко маленьке та біленьке та курчаве. Бія, а ти хто така, красна панянко? Спитала, зблеяло воно. А ти хто таке? Мале та вухате та кострубате? Я ягничка невеличка. Вийшла собі поскубати свіженької травички. Свіжу травку, запашні квіточки випасаю. Друзів собі шукаю. А я писанка. Та й ще Великодня. Мене Орисина матуся довго-довго блискучим воском писала. То в жовтій, то в червоній, то в вишневій красці купала. Поки я вся барвиста, мов веселка стала. Поглянула на неї ягнятко. Бія! Ти мені з першого таки погляду сподобалася. Давай підемо разом. Бія! А хіба ти мені рівня? Я всі писаночки Орисиних подруг побила, а коли в ліс зайшла, сама, без нікого дорогу знайшла. Бачиш, яка я? Бачу, що ти неабияка краля. Та таки вдвійку нам веселіше буде. Будемо разом квітку шукати. Ти зі мною, я з тобою, лугом, бором та зеленою травою Бія. А писанка розлютилася, аж ніжкою тупнула. Не хочу і не проси. Похнюпалося ягнятко, аж слізоньки з очей. Вже й травичка свіжа весняна не смакує. Та само пішло, куди ноги несли, та куди очі бачили. А писанка покотилася далі. Аж квітки весняні дивом дивувалися. Пташки на деревах співати забували. Що це за панянка? Барвиста, мов веселка, лісом та лугом мандрує. А писаночка, що на гордощах надувається, кругом розглядається та собі думає, що другої такої на всьому світі немає. Аж ось наступила на камінчик, зачепилась об корінчик та впала прямо в ямку. Впала писаночка та й не розбилася, бо з усіх писанок найміцніша була. Не розбилася та вилізти з ямки ніяк. Що лиш спробує, то вмить знов на саме дно скотиться. Бачить писаночка, що їй, мабуть, тут прийдеться пропадати, в ямці загибати, бо ніяк їй нагору не дістатись. Стала вона тоді гірко плакати, ридати. Ой, бідна я, ой, бідненька, ніхто мене не чує, ніхто не порятує, ой, якби був зі мною зайчик-побігайчик,
чи курчаточко маленьке, чи ягнятко біленьке. Вони добре знали б, мене б з біди порятували б. Довго-довго плакала та ридала писаночка, аж почув її здалека зайчик-побігайчик. Прибіг та побачив писаночку. Покликав курчатко, курчатко покликала ягничку, стали разом гукати, може, хто прийде й писаночку визволяти. Гей! Гу-гу! Гукали, аж почули її здалека Орисини подруги. Бо коли вони побачили, що нема Орисиної писанки, всі гуртом побігли за Орисею її шукати. Пішли вони за голосом звірят, та й знайшли аж над ямку, що ту лисиця колись своїм дітям на кубло копала, і ще в неї тепер писаночка впала. Побачила Орися свою писаночку, подала їй руку, витягнула з ямки та стала на радощах свою писанку цілувати. І всі тоді разом побралися за руки і завели веснянку. І Орися, і Маруся, і Гануся, і Христя, і зайчик, і курчатко, і ягнятко, і писанка.